Як саме впливає вода та заняття дайвінгом на організм людини? Які фактори відображаються на його здоров'ї? Для цього ми починаємо нову рубрику «Здоров'я». Нам буде допомагати відповідати на питання Олександр Дігтярук, лікар, кандидат медичних наук, доцент. І при цьому всьому він ще діючий технічний дайвер. Людина, котра занурюється на досить немаленькі глибини і в будь-яку пору року. Олександр, я вас вітаю. Я вас вітаю. Підкажіть, будь ласка, які основні фактори впливають на людину, на організм людини під час занурення? Дайвінг – це є поєднання двох дуже важливих частин. Перше – це відпочинок. Відпочинок – це те, чим займається людина, коли в неї є вільний час. А спорт – це навпаки важка праця, яку людина використовує для того, щоб стати міцнішим, сильнішим і для того, щоб зміцнити свої… І бути обов'язково в гарній формі. І ось, власне кажучи, лише дайвінг, він може поєднати ці два поняття. Поняття відпочинку і поняття спорту. Дайвінг робить людину сильнішою, але при цьому вона набагато щасливіша. Дайвінг робить вас стрункішим, але при цьому без абсолютного напруження. Ви єднаєтесь з природою. Ви забуваєте про всі проблеми, які були у вас щойно в офісі, на роботі. Кожне занурення – це ваш відпочинок. Але і кожне занурення – це тренування. Тому я вважаю, так як і більшість наших слухачів, що дайвінг є найкращим видом спорту у світі. Однак потрібно сказати про те, що за всі ті дари, які ми отримали від дайвінга, ми повинні чимось платити. І, зокрема, це не лише вартість обладнання, яке необхідно придбати для того, щоб безпечно займатися дайвінгом. Але, на превеликий жаль, це і час на підготовку, тому що занурення займає не так багато часу, як, власне, підготовка цього занурення. Ну і, нарешті, фізіологічні особливості, які виникають під дією води з дайвером. Я хотів би зупинитися на кілька таких проблем. Зокрема, перша із важливих проблем – це є втрата тепла. Ми всі з вами знаємо про те, що найбільш комфортна температура для нашого існування – це від 15 до 25 градусів Цельсія. Це так звана зона комфорту. Але мова йде про зону комфорту виключно при перебуванні в повітрі. І кожен із тих, хто занурював хоча б раз під воду, знає, що вже така температура, як 15 градусів, буквально за кілька хвилин призведе до втрати тепла, до замерзання і, можливо, навіть таких наслідків, як перемерзання, охолодження і гіпотермія всього організму. Ну, це пов'язано з тим, що вода більше забирає тепло. Так. Вода забирає тепло майже в 5 разів більше, ніж повітря. Ми повинні бути до цього готовими, і ми повинні забезпечувати занурення таким чином, щоб вплив зовнішнього середовища був мінімальним на нашу втрату тепла. Для цього необхідно використовувати певні костюми, які використовуються у всьому світі. І друга, одна із найважливіших проблем – це є зневоднення. Насправді, зневоднення під час занурення є досить великим. І втрата може бути не лише через спід, але буквально через кожну клітину нашого організму. Як правило, дайвери не віддають певної переваги зневодненню організму. І після цього мають досить значні великі проблеми. Тому однією із моїх рекомендацій буде обов'язкове вживання досить великої кількості рідини перед та після занурення. Однак треба сказати, що звичайна рідина, її велика кількість, може бути теж небезпечною, тому що під час того, як виділяється рідина з організму з потом чи з іншими фізіологічними виділеннями, втрачаються мікроелементи. Тому рідина, яку ми поповнюємо, повинна бути так само містити велику кількість мікроелементів. Тобто повинно бути баланс між тою втратою рідини, яку ми витрачаємо під час занурення, і тою кількістю рідини, яку повинна отримати щоденно людина. В середньому це орієнтовно від 2 до 4 літрів рідини, в залежності від антропометричних даних кожної людини. Тобто уникнути цього неможливо, наскільки я розумію. В будь-якому випадку ми ж знаходимося у воді. А чому відбувається зневоднення організму? Справа в тім, що зневоднення організму відбувається не у воду, а відбувається за рахунок фізіологічних виділень. Людина пітніє незалежно від того, де вона знаходиться. Ми випаровуємо воду через дихання. Особливо дихання через регулятор, так званий
тому що повітря, яке ми дихаємо з балону, воно є значно більш сухим, ніж зовнішнє повітря, яке ми дихаємо і звикли до якого. Тому для компенсації і врівноваження цього дихання ми будемо витрачати більшу кількість рідини з наших легень. А наскільки це критично? Тобто, якщо ми поповнюємо цей баланс води в організмі, нічого страшного не відбувається. Я вірно розумію? Цілком вірно ви зрозуміли. Справа в тім, що я хотів лише підкреслити те, що не можна нехтувати зменшення вживання кількості рідини, особливо під час заняття дайвінгом. Якщо людина буде дотримуватись правильного використання лужно-щелочного балансу і кількості води, які потрібно використовувати, це буде безпечно і задоволення. Я хотів би зупинитися ще на одній великій проблемі. Це так звана баротравма. Що таке саме баротравма? Більшість людей чують це слово, але не знають його зміст. То ось, власне кажучи, баротравма відбувається з будь-якою структурою або комбінацією структур нашого організму, яка може призвести до захвату газу в секретному просторі. Це можуть бути вуха, це можуть бути наші приносові пазухи, це може навіть бути складка, яка утворилась між шкірою і нашим костюмом, може бути простір між нашою маскою і нашим обличчям. Ми всі знаємо, що закон Бойля говорить про те, що при зміні тиску зовнішньому в нас змінюється негативний тиск в пазухах і в наших порожнинах. І його треба компенсувати. Цей тиск в наших порожнинах потрібно компенсувати кожну секунду, кожний метр нашого занурення. Таким чином це буде безпечно. Особливо важливо пам'ятати про те, що найбільший ризик баротравми якраз знаходиться в останніх метрах перед виходом. Тому що насправді це є найбільший перепад тиску, коли ми виходимо від одної атмосфери, атмосферного повітря, і збільшується рівно вдвічі до двох атмосфер. Тому самий безпечний варіант виходу з-під води після заняття дайвінгом – це дуже повільний виход останніх метрів нашого занурення. Якщо люди вважають, що він занурюється не глибоко, це зовсім не означає, що це безпечно і нічого в цьому страшного нема. В будь-якому випадку людина повинна виходити з-під води повільно, і поступово. Я вірно вас розумію? Так, абсолютно вірно. І на превеликий жаль, більшість людей, які вважають про те, що глибина не має значення, і якщо вони вперше занурюються лише на 5 метрів, вони ніколи не можуть отримати ніякої травми, на жаль, це велика помилка. Треба пам'ятати про те, що вода для нас не є природним середовищем. І ми у них в хостях. І навіть якщо ми занурюємося лише на 5 метрів, то це не лише, а це аж на цілих 5 метрів. І потрібно бути завжди безпечним і завжди виконувати всі правила занурення. Підписуйся на канал і смотри бесплатно нові програми, які створюються для тебе. Получай повідомлення о виході нових випусків і відкривай для себе новий, підводний, цікавий світ. Присоединяйся і оставляй пожелання і коментарі. Здесь цікаво і познавательно. Приятного просмотра и позитивных эмоций!